На дворі ще й півні не співали, а водій Володимир вже на роботі. Перевіряє на справність свою автівку, адже скоро в дорогу. Професія в нього хоч і звичайна, та все ж таки має свої родзинки. Чоловік працює водієм таксі, але не звичного, а соціального. Щодня 5 днів на тиждень розвозить людей з обмеженими можливостями. Є зовсім люди немічні, так будемо казати. Все одно хтось должен робити возить. Це все одно, що водитель скорої помощі. Ти не знаєш, сьогодні кого везеш, завтра кого ти будеш везти. Софія прикута до інвалідного візка майже 15 років. У дитинстві вона перенесла важку хворобу. Однак це не зломило дівчину. Вона активно займається спортом. Аби дістатися на тренування, користується послугами соціального таксі. Каже, зручно і комфортно, а сісти в автівку допомагає водій. Досить комфортно і вчасно, ще з запасом. До карантину стабільно, це був раз на тиждень, коли я на тренуванні їздила. Вони мене в одну сторону, а вже потім мене відвозили додому. Соціальне таксі працює у Дніпрі вже третій рік. Щодня на лінії виходять 4 автомобілі, 2 з них нові Рено, їх придбали міським коштом. Сама послуга безкоштовна, але скористатися нею можна лише 3-4 рази на місяць. Соціальне таксі орієнтоване на надання послуг з перевезення осіб з інвалідністю першої та другої групи з захворюванням опорно-рухового апарату та осіб з інвалідністю першої групи з порушенням органів зору. Для того, щоб скористатися послугою соціальне таксі, необхідно перебувати на обліку у відділенні міського центру соціальної допомоги. Замовити соціальне таксі можна за 10 днів до виїзду, а сама подорож не має перевищувати 3 годин. Подробиці за телефонами, які ви бачите на екрані. Кристина Малікова, Денис Крикус, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».